Британський, французький і турецький флот біля берегів Криму, висадка десанту в Кезлеві, що нині має назву Євпаторія, і просування союзних військ у глиб півострова. Росіяни несуть втрати і відступають. Це можна було б назвати планом сучасної деокупації Криму, але це події, які вже були 173 роки тому під час Кримської війни. Все почалося з того, що у 1853-му Російська імперія хотіла захопити протоки Босфор та Дарданели. Ними володіла Османська імперія. Аби натиснути на турецького султана Абдулмаджида І, Росія направила на території Молдавії та Валахії свої війська і планувала піти війною на турецькі володіння на Балканах. У відповідь османи розривають дипломатичні відносини з росіянами, і у вересні 1853-го Туреччина оголошує Росії війну. Під час бойових дій на Дунаї турецькі сили завдали росіянам кілька поразок. Водночас царська армія підтягнула свій флот до берегів Туреччини і під Синопом атакувала турецьку ескарду. Далі росіяни хотіли йти на Стамбул, відповідно могли захопити Босфор і Дарданели. Тож втрутилася Франція та Велика Британія. Формується антиросійська коаліція. Цар Микола І розриває дипломатичні відносини із Парижем та Лондоном. Найсучасніший на той час британський флот спільно з французами рушає до Чорноморського берега Туреччини, а далі на Крим. Союзне командування планувало висадку на півострові, знищення Чорноморського флоту і бази в Севастополі та повернення Криму Османській імперії. Висадка французьких, англійських і турецьких військ почалась під сучасною Євпаторією 2 вересня 1854-го. Технічно відсталий російський флот не зміг завадити цій операції. Всі військові судна були зосереджені в Севастополі і пізніше затоплені на вході в бухту. Англійці та французи спокійно висадилися, вивантажили зброю, коней і продовольство і почали марш у глиб півострова. Місцеве населення тоді переважно становили кримські татари, і вони вітали турецько-британсько-французькі війська, бо вбачали у цій війні можливість звільнення Криму від Російської імперії. Нерегулярні кримсько-татарські частини брали участь у бойових діях на боці союзників проти росіян. Одна з таких битв за участі кримських татар відбулася у лютому 1855 року біля Кезлеву. Тоді було розгромлено російські війська під командуванням Степана Хрульова. Наймасштабнішими у цій війні були битви на Альмі, під Балаклавою та біля Інкерману. Усі вони закінчилися відступом росіян. Севастополь союзні війська взяли в облогу, яка тривала майже рік. Несподіваним союзником росіян стала зима. Британсько-французькі війська через непідготовленість до сильних морозів понесли кількатисячні втрати. Врешті, внаслідок одного з бомбардувань, частина укріплень навколо Севастополя була зруйнована, і союзні війська пішли на штурм. Російське командування вирішило здати місто. Взяття Севастополя стало кульмінацією Кримської війни. На той момент головний ініціатор війни, імператор Микола І, помер. На троні його змінив більш обережний Олександр II, який під тиском Австрії, Прусії та Швеції почав шукати можливості вийти з війни. 18 березня 1856 року в Парижі було підписано мирну угоду, за якою захоплений союзниками Севастополь повертали Російській імперії в обмін на частину турецьких володінь на Кавказі. Паризький мир позбавив Росію права тримати військовий флот у Чорному морі, а також фортеці і прибережні арсенали. Російська імперія також публічно відмовилася від претензій на Молдавське князівство, Валахію та Південну Бессарабію. План розширення впливу Російської імперії на південь провалився. Поразка у цій війні вдарила по престижу імперії Романових. Армія втратила понад 100 тисяч солдатів. Упродовж наступного десятиліття Росія боролася із внутрішньою фінансовою кризою, яку спричинила війна. І ще один факт. На боці союзних сил проти росіян у Кримській війні діяли військові підрозділи, сформовані із задунайських козаків. У жовтні 1853 року Михайло Чайковський, нащадок гетьмана Івана Брюховецького, домігся створення регулярних козацьких підрозділів в османському війську. Чайковський в Османській імперії мав титул Міріан Паші, кошового отамана і ім'я Садик Паша.
Власне, за час перебування в Криму британсько-французьких військ на півострові з'явилася перша залізниця, яку союзні війська проклали від Балаклавської бухти до своїх позицій навколо Севастополя. А британські військові інженери з Балаклави до Варни дном Чорного моря протягнули телеграфний кабель. Одним із наслідків цієї війни безпосередньо для Криму стала масштабна хвиля еміграції кримських татар до Османської імперії. Через продовження російської окупації півострова звідти виїхали понад 135 тисяч людей.